Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого четверга в Сумдепо імені Макаренка відбулися урочистості з нагоди професійного свята працівників освіти, який педагоги України відзначатимуть наступної неділі. Чи не найголовніше свято для сумських педагогів, разом з днем народження своєї альма-матер і днем знань – це свято професійне. Саме воно дає тобі відчуття гордості за твою копітку працю, яке попри усі соціально-економічні мінуси, все ж сильніше за почуття недооцінки державою важливості того, що вчитель робить для неї, навчаючи і виховуючи завтра української нації. Майже 100 років готуємо фахівців. Наші викладачі є вчителями для всіх вчителів, а це приблизно 90% освітян, які працюють в місті, десь 70% освітян, педагогів, які працюють в нашій області, і 30% наших випускників працює в усій Україні. 2% освітян, які є в Україні, формують 100% її майбутнього. І це дійсно так. І нам приємно, що наш університет долучається до цього. Дійсно, вчитель своїми словами, своїми діями впливає на душу і розум нашого молодого майбутнього покоління. А для того, щоб правильно навчити вчителя це робити, потрібен викладач педагогічного університету. І наші викладачі вже випустили 10 поколінь вчителів успішно з цим справляються. Найпочесніші цього святкового дня – це відзнаки Національної академії педагогічних наук України. Почесну грамоту Юрій Олегович вручив доценту кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Марії Рисіній. Грамотами нагородив кандидата педагогічних наук, доцента кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури Людмилу Мороз і кандидата фізико-математичних наук, доцента кафедри математики Оксану Одинцову. Подяку Національної академії педагогічних наук України до професійного свята одержав кандидат філософських наук, доцент кафедри психології Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Антон Вертель. Вшанували сумські педагоги світлу пам'ять свого колеги, знаного педагога, поета, драматурга, театрального актора, заслуженого артиста України Василя Будянського, який днями пішов у вічність. Випускник педагогічного університету, заступник голови обласної державної адміністрації Іван Боршош, передавши вітання від свого колеги-випускника СумДПУ і керівника, губернатора Сумщини Миколи Клочка, вручив подяки обласної державної адміністрації викладачам кузні педагогічних кадрів Сумщини, серед яких, зокрема, новоспечений кандидат педагогічних наук, майстер спорту зі спортивної гімнастики Дмитро Балашов, кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Юрій Косенко, кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності Анжела Поляничко. Перший заступник голови обласної ради Анатолій Річкаль від імені депутатського корпусу народних обранців Сумщини привітав колектив педагогічного університету зі святом. Почесну грамоту обласної ради одержала доктор педагогічних наук, професор кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Юлія Бондаренко. Серед тих, хто нагороджений подякою обласної ради, новоспечений кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри теорії та методики фізичної культури Діана Бермудес. Почесний доктор СумДПУ імені Макаренка, сумський міський голова Олександр Лисенко щиро вітав колег зі святом, підкресливши, що у його військовому дипломі теж, про всяк випадок, прописана цивільна професія – психолог-педагог. За багаторічну активну участь у численних міських заходах мер нагородив групу викладачів педагогічного університету, зокрема, почесну грамоту міського голови одержала викладач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Марина Кісліцина. Серед нагороджених грамотою сумського мера – кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри педагогіки Марія Бикова. Шкодував Олександр Миколаєвич, що не зміг витягти з міського бюджету коштів на преміювання педагогів. Цю прогавину компенсував ректор університету Юрій Ляной, але пообіцяв, що, цитую, «відпрацюю будівництвом якісних доріг». Наголошую, це не я сказав. Привітав колег з професійним святом проректор СумДПУ імені Макаренка, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко,
Вручивши за дорученням Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації грамоти тим викладачам, які досягли помітних успіхів у науковій діяльності. Випускник педагогічного університету, секретар Сумської єпархії Української православної церкви, протоієрей Георгій Тарабан, вітаючи сумських педагогів, наголосив на тому, що виріс і виховався у педагогічній родині. І наголосив на тому, що головне для сіятелів розумного, доброго і вічного – вірити у святість і необхідність для людей своєї праці. Щиро вітала колектив педагогічного університету з професійним святом і заступник начальника Сумського обласного відділення Ощадбанку Лариса Харченко, дякуючи за плідну співпрацю, за відданість одній з найблагородніших професій. Ну і як же без святкового настрою у святковий день? Його учасникам урочистостей забезпечили студенти не лише Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, а й інших структурних підрозділів Сумського державного педагогічного університету, рівень майстерності яких прикрасить будь-яке свято. Духові оркестри, запальні виступи танцювальних колективів, вокал із національним забарвленням і класичними нотками як у українських, так і у голосах студентів-іноземців неймовірної краси і колориту. Тож зі святом вас, шановні колеги, нехай здійсняться усі ваші мрії під мирним небом квітучої України. You raise me up to more than I can be. Днями в житті університету відбулася неординарна подія. Захист кандидатської дисертації вельми багатогранною особистістю, науковий керівник якої – визнане світило української педагогіки і психології. На розгляд спеціалізованої вченої ради 55053-03, яку очолює доктор педагогічних наук професор Олена Семеніхіна, була представлена дисертаційна робота «Педагогічні умови розвитку конструктивного лідерства майбутніх магістрів гуманітарного профілю у процесі професійної підготовки. Спеціальність 13-2004 – теорія та методика професійної освіти». Здобувач – викладач кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Олексій Корякін, який з відзнакою закінчив одразу два факультети СумДПУ імені Макаренка, а 2013-го – аспірантуру Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Під час навчання він неодноразово ставав призером всеукраїнських конкурсів наукових студентських робіт, а зараз викладає цілий спектр різноманітних дисциплін, починаючи з основ реклами і public relations, управління у сфері культури та відпочинку і завершуючи створенням та керуванням арт-проєктів. Науковий керівник Олексія Олексійовича – знана і вельми поважна особистість у сфері української педагогіки та психології. Доктор психологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, кавалер багатьох державних нагород, дійсний член Національної академії педагогічних наук України, директор Інституту проблем виховання Іван Дмитрович Бех. Якщо Олексій Корякін має принаймні поки що близько 50 наукових публікацій, то науковий доробок Івана Дмитровича налічує понад 650 робіт. Він підготував 31 доктора і більш ніж півсотні кандидатів наук. Що ж до захисту, то відмінне викладення здобувачем складної і надзвичайно актуальної теми дисертаційної роботи – блискучі відповіді на запитання 15 з 16 членів спеціалізованої вченої ради, схвальні відгуки офіційних опонентів, доктора педагогічних наук професора Сергія Харченка з Луганського педагогічного університету імені Тараса Шевченка і кандидата педагогічних наук професора кафедри педагогіки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ірини Томашевської, не залишили жодного сумніву в тому, що рішення членів спеціалізованої вченої ради буде позитивним і одностайним. Єдине, що відзначив титулований академік, подякувавши Олексію Корякіну за плідну співпрацю над цікавою темою, так це те, що матеріал здобувач підготував ґрунтовний, з глибокою аналітикою, дисертація має величезне практичне значення і за умов певного заглиблення у обрану тему і допрацювання цілком тягне на добротну докторську. Ви молодці! У повному розумінні цього слова. Бо фаховість надзвичайно висока. Ви візитівка цього університету, педагогічного університету в Сумах. І тому я думаю, що в такому
темпі і в такому якості буде продовжена робота. Щодо аспіранта, який захистився, це нова поруч наша наукова, це людина широкого погляду, широкого світогляду, яка дійсно може ставити серйозне питання. Аспірант зробив представити цю роботу, яка сьогодні захищена. І вона дійсно інноваційна. Вона потрібна як нашій теорії, так і нашій практиці, нашій середній школі, нашій вищій школі. І це знаменно. Такі роботи треба побільше, щоб вони були. Але головне – відшуковувати такі проблеми і по-новому їх вирішувати. Тому я дякую вашій великій раді. 1 жовтневого дня Навчально-науковий інститут історії та філософії провів цілу низку заходів у рамках Тижня права. Один з них відбувся у Сумській загальноосвітній школі номер 23. На зустріч з учнями 7-8 класів представниками шкільного самоврядування завітали як працівники Головного територіального управління юстиції в Сумській області, так і студенти другого курсу спеціальності «Право» разом з виконувачем обов'язки завідувача кафедри права та методики викладання правознавства Навчально-наукового інституту історії та філософії, кандидатом педагогічних наук, доцентом Оленою Іваній. Впродовж тижня права керівництво 23-ї школи вже організувало і успішно провело просвітницькі години, конкурси, правові хвилинки, інтерактиви як зі старшокласниками, так і з молодшими школярами, давши уявлення про важливість обізнаності у правових питаннях. На круглому столі адміністративна та кримінальна відповідальність неповнолітніх йшлося про вельми цікаві аспекти взаємин учнів як між собою, так і між ними та викладачами у процесі навчання. Про те, як вирішувати іноді непрості, а нерідко і вельми складні проблеми. І без певної бази правових знань юним громадянам України буде важко утверджуватися у житті. Кульмінацією ж цього круглого столу стало підписання документів між 23-ю школою і Сумським державним педагогічним університетом про відкриття першого в Україні шкільного центру правової допомоги. Як відзначила директор школи Наталія Педяш, керівництво профільної кафедри Навчально-наукового інституту історії та філософії СумДПУ імені Макаренка їхню сміливу ініціативу сприйняло з розумінням і готовністю допомогти знаннями, людськими ресурсами і конкретними справами. Це перший в Україні такий центр, оскільки в жодній школі, в жодній області не було такого до цього. Існують при вищих навчальних закладах юридичні клініки або юридичні консультації, проте в школах такого немає ще. Ми стали, можна сказати, першовідкривачами. Метою відкриття даного центру шкільної правової допомоги є інформування учасників освітнього процесу, а саме учнів, їхніх батьків, педагогів, колективу, з інформування з питань захисту прав і свобод, допомога, надання юридичних консультацій. Сподіваюся, що допомога нас для 23-ї школи виявиться корисною. Учні і батьки отримують юридичні консультації. І в подальшому ми мріємо бачити учнів 23-ї школи нашими студентами. Наприкінці вересня в українській столиці у рамках освітнього проєкту «Відкривай Україну» відбувся всеукраїнський захід «Education Slam», участь у якому взяли представники Сумського педагогічного. Мета заходу «Education Slam» – популяризація соціальних та культурних проєктів серед молоді, сприяння прояву громадської активності молодих людей через підтримку реалізації молодіжних ініціатив та налагодження конструктивного діалогу між владою і суспільством. Серед тих науковців, які вже доклали і докладають для цього певних зусиль, були доктор педагогічних наук, професор кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Юлія Бондаренко, кандидат економічних наук, доцент кафедри бізнес-економіки та адміністрування Віталій Омельяненко, доцент кафедри історії України Віталій Жмака і викладач кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності Таїсія Шевченко. Всесвітній день туризму, який, починаючи з 1980 року, святкується 27 вересня, кафедра туризму та готельно-ресторанної справи Інституту фізичної культури відзначила спільним заходом із Сумським дошкільним навчальним закладом номер 20 «Посмішка».
Ініціатором проведення Дня туризму для дошкільнят стала завідувач дитсадка номер 20 Валентина Дремлюга, а відгукнулася на цю пропозицію практичними справами кандидат педагогічних наук, доцент кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Навчально-наукового інституту фізичної культури Інна Зігунова. Вихованці посмішки, серед яких діти з порушенням опорно-рухового апарату, разом зі студентами спеціальності туризм здійснили міні-туристський похід від дитячого садка до парку імені Асмолова, що на вулиці Троїцькій. На галявині цього зеленого острівця у середмісті Сум відбулося туристичне дійство. Юні туристи під керівництвом студентів-інструкторів розвивали туристські навички, беручи участь у конкурсах з укладки рюкзаків, встановлення туристського намету, укладання в спальний мішок, а також брали участь у захоплюючих естафетах з використанням різноманітного туристського спорядження. На завершення святкування Дня туризму всі учасники свята поласували смачними фруктовими шашликами, які вихованці дитячого садка власноруч виготовили з плодів осені разом зі своїми вихователями. До цього туристського заходу долучився відділ промоції та туризму Сумської облдержадміністрації, спеціаліст якого Юлія Темченко, випускниця кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Інституту фізичної культури, провела для присутніх на цьому святі батьків, вихователів, методистів дитячого садка, студентів-старшокурсників цікаву краєзнавчу вікторину на знання туристичних об'єктів Сумщини. Дитячий соціально-педагогічний центр «Сигнал» Сумдепу імені Макаренка цими днями підбив підсумки навчально-оздоровчої програми «Літо-2018». У літньому наметовому скаутському таборі відпочило майже 200 дітей і підлітків із загальноосвітніх шкіл обласного центру та Сумського району. За участі і з допомогою волонтерів, випускників, макаренківців були проведені цікаві подорожі пішки і на човнах, різноманітні змагання та ігри, практичні заняття з організації життя і побуту у природних умовах, гартування та самовиховання мешканців наметового містечка. Скаутами Сумщини був реалізований соціальний проєкт «Лісова студія Сумщина мальовнича», підтриманий Сумською обласною державною адміністрацією. Остання сторінка чудової літньої мандрівки була перегорнута у день осіннього рівнодення – 22-23 вересня. На крайдяних відлогах Могриці скаути провели астрономічні спостереження та екскурсію у давнє минуле стародавнього океану Тетіс. Тож з цікавими враженнями і незабутніми спогадами до навчання. За традицією, завершить нашу програму інформація про досягнення студентів і випускників Сумського педагогічного університету на спортивних аренах. Вдала гра студента Навчально-наукового інституту фізичної культури, чемпіона і володаря Кубка англійської прем'єр-ліги у складі Манчестер-Сіті Олександра Зінченка у дебютному для нього у поточному сезоні матчі чемпіонату прем'єр-ліги проти Брайтона не лишилася непоміченою ані футбольними аналітиками, ані головним тренером городян Хосепом Гвардіолою. За словами останнього, України цілком може розраховувати на місце у стартовому складі команди як у найближчих поєдинках Ліги чемпіонів, так і у матчах англійської прем'єр-ліги. Крім того, головний тренер національної збірної Андрій Шевченко викликав Зінченка на товариський матч з італійцями 10 жовтня і матч-відповідь з чехами у рамках групового раунду Ліги націй, який відбудеться 16 жовтня. Як нинішні студенти, так і титуловані випускники педагогічного університету відзначилися нагородами чемпіонату України з літнього біатлону в Чернігові, що відбувся останніх вересневих днів на спортивній базі «Берізка». Серед чемпіонів і призерів індивідуальних змагань Валентина Семеренко, Юлія Журавок, першокурсниця Анастасія Дідоренко, Антон Дудченко і Євген Івченко. У гонці чемпіонів, де разом з діючими атлетами виступали зірки недалекого минулого, Сумський державний педагогічний університет був представлений одразу сімома атлетами – Інною Супрун, сестрами Семеренко, Юлією Журавок, Тетяною Рудь, Богданом Цимбалом і Олександром Білоненком. До успіхів наших спортсменів безпосереднє відношення має випускник Інституту фізкультури Сергій Іванченко, працюючи фізіотерапевтом Національної чоловічої збірної України з біатлону. Першокурсник Навчально-наукового інституту фізичної культури Тимур Москаленко відзначився на змаганнях розіграшу Кубка України з кікбоксингу, які приймала перша українська столиця, посівши
друге місце у лайт-контакті і ставши бронзовим призером у розділі «Семіконтакт» вагової категорії 89 кілограмів. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!